скандалістка, розлучниця та поплічниця путінського режиму. І це все про відому фігуристку Тетяну Навку. Народилася вона у Дніпрі і була чемпіонкою України з фігурного катання серед юніорів. Дніпропетровськ, мій дім рідний. В Україні жила до 13 років, а потім переїхала на Московію і забула про коріння. Навчилася говорити по-московськи і раділа анексії Криму у 2014-му та підтримала російську агресію у 2022-му. Зараз Навка спокійно спить з путінським прес-секретарем Дмитром Пісковим, поки рашисти обстрілюють її рідне місто. Ще й робить цинічні заяви. Ось кажу, що я руска. Всю жизнь гордилась і буду гордитися. А ще чим пишається? Можливо, вмінням стрибати в ліжко до одружених чоловіків і руйнувати сім'ї? Почалося все зі шлюбу з тренером Олександром Жуліним. Увидів, як я виросла, і мені якраз сповнилось 18 років. Ну і він не упустив случаю. Ще недосвідчена Навка розбила родину Жуліна, але не зберегла кохання. І за 10 років закрутила роман з російським актором-аб'юзером Маратом Башаровим. Він тоді був, до речі, теж одружений. В чому предательство-то? Проте крадійка чужих чоловіків на цьому не спинилася. Був ще палкий роман з Олексієм Воробйовим, який теж покинув кохану. Безусловно, ніяка жінка не буде повноцінно щаслива, якщо рядом немає другої половини. А потім Тетяна урвала справжній джекпот. У Бункерного зав'язалися стосунки з олімпійською чемпіонкою Кабаєвою. І від нього вусатий речник Пісков вирішив не відставати. Нібито вперше побачив Навку по зомбоящику. І не як фігуристку. Я її бачив в рекламі в телевізіоні. І, собственно, от так я її увидів. Пісков покинув дружину із трьома дітьми. У 2014-му у нього з Навкою народилася донька. А за рік ці віддані путіністи побралися. Бюджетні гроші полилися на Навку рікою. Та, що не мала де жити і просила в Путіна квартиру, придбала елітний будинок у Підмосков'ї за 20 мільйонів доларів. А заробляла, виявляється, не на піруетах на льоду, а на солі. Тетяна Навка, она оказалась владельцем 17% производителя технической соли. Это просто государственная монополия, и это государственные подряды, и там почему-то участвует фигуристка Навка. Та Кремль не забув і про льодові шоу. На так звані вистави виділив дружині Піскова мільйони доларів. За таке лизоблюдка Навка стала довіреною особою кремлівського диктатора на виборах 2024. А вдячний Путін зайнявся рекламою. Коли поїдете додому, проїхати через Москву, остановитися, подивитися льодове шоу. Але торік грошей на льодову пропаганду не дав. Мабуть, наврочили. Сюр просто, да. Проте спотворені вечори на хуторі таки з'явилися. А сама Навка зізналася, ідея поцупити українські музичні твори належать вусам Піскова. В одному із номерів приймав участь навіть мій супруг. Він сказав ідею музики для номера Оксани Івакової. І це не просто крадіжка інтелектуальної власності. Це пропаганда, що спрямована на тих, хто ностальгує за Радянським Союзом. Саме цей наратив зараз Навка за вказівкою свого чоловіка і за ідеологічною складовою, вона виконує задачу впровадження ідеологічної складової кремлівської пропаганди, вона намагається повернути людей, які зараз сумують, так, або хочуть перемир'я. І особливий цинізм. Участь у шабаші на льоду артистів-стерв'ятників, які годуються з путінського столу і підтримують вбивства українців під українські ж пісні.